Майже на 3 години запізнився Петро Порошенко на нараду. Свою промову почав із жартів, а тоді перейшов до серйозного. Інвестиції в регіони, безпека країни та боротьба із корупцією. Ось мапа, якою має слідувати країна, певний президент. Маємо скоординувати дії, що нам треба зробити для того, щоб зупинити гідру сепаратизму, для того, щоб не дати дестабілізувати ситуацію всередині областей, всередині України. Гордий президент за новопризначених за останні півмісяця очільників облдержадміністрації, голови СБУ та за нових правоохоронців. Це інша поліція іншої держави. Поліцейські і зупиняються для того, щоб допомогти, а не полює куща для того, щоб заробити. І це обличчя тої держави, яку я хочу побудувати. Кожен із голів держадміністрації готувався відзвітувати гаранту про зроблену у його регіоні роботу. Утім, виступити пощастило далеко не всім. З трибуни ораторствували лише голови Харківської, Дніпропетровської, Львівської, Київської та, зрозуміло, Одеської областей. Міхаїл Саакашвілі емоційно розповідав про перепони, котрі бюрократія ставить перед підприємцями. Все зроблено для того, щоб бізнес не зміг працювати. Все сделано для того, чтобы обычному гражданину было трудно, и все сделано для того, чтобы коррумпированный чиновник ушел от ответственности. В Украине нужна новая система, а новая система делается только новыми людьми. Кто один раз попробовал курс взятки, как минимум второй раз испугается того тех, у кого он брал, или будет продолжать брать. Коли ж голова Дніпропетровщини Валентин Резніченко зауважив, що голови усіх облдержадміністрацій, окрім Одеської, за законом не мають широких прав, аби впливати на усі сфери життя області, наштовхнувся на немилість президента. Ви президентські ОТК, і я чекаю проєкт змін до закону, і вам розв'язують або до нормативних документів. Тобто у нас є відповідна представництва. Це перше. Друге. Відсутність законодавства, для цього ми зібралися. Не є виправданням відсутності реформи. Що будемо сидіти і чекати, поки хтось нам зміни законодавство для того, щоб ми започаткували реформу, то правда. Про роботу, котру у своїх відомствах проводять їхні очільники, відзвітували голова СБУ, керівник фіскальної служби, митниці та прикордонники. Наступну зустріч у такому ж складі президент проанонсував уже за 2 місяці. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».